Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника Wunderlicht. Плафон її шестикутної форми розміром 35 см, висота його 30 см. Каркас повністю металевий, колір покриття золото. Бокова частина повністю прикрита скляними прозорими такими прямокутними пластинами. Нижня та верхні частини плафону відкриті. Люстра на 6 ламп, патрони є 14, кераміка, максимально допустима потужність кожної лампи 40 Вт. Купуються лампи окремо, я встановив LED-лампи. Споживає кожна 6 Вт, видає приблизно 50. Ну і лампи мають бути прозорими. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Виглядає вона дуже красиво, світло добре розсіюється, однаково в усіх напрямках, тобто люстра буде якісно яскраво освітлювати кімнату. Кімната може бути будь-якого типу та призначення, площею близько 15 квадратних метрів. Висота люстри складає 105 см і вона не регулюється. Не регулюється вона за рахунок ось цього ременя. Це, до речі, не натуральна шкіра, він чорного кольору, він не з'ємний, він буде вже встановлений початково, коли отримуєте люстру. І якщо все ж таки цікаво, щоб висоту можна було регулювати, це, в принципі, можливо, якщо цей ремень звідси прибрати і не використовувати його. Що я, наприклад, скоріш за все, так і зробив, виглядати це буде абсолютно нормально. Там тонкий трос і тонкий сам провід. Ну, ось так вони виглядають. Кріпиться люстра за рахунок монтажної планки. Діаметр стрільової чаші 11 см. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана модель, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.